точаться кровопролитні бої по всій лінії зіткнення з окупаційними військами, а ворог продовжує вчиняти злочинні теракти. Усе для того, аби буде якось сповільнити український наступ. Чи удасться цей задум, будемо з'ясовувати із військовим аналітиком Олексієм Гетьманом. Він доєднується до нашого ефіру. Добрий вечір, слава Україні, раді вас бачити. Героям слава, добрий вечір. І продовжуючи, власне, тему, ми перед вами спілкувалися із білоруським діячем Сергієм Бульбою, обговорювали, чи то марш, чи то демарш Пригожина, його релокацію, так би мовити, у Білорусь. І от на вашу думку, історія цього угруповання якось іще продовжиться? Вони можуть з Білорусі загрожувати Україні зараз, чи навіть більше Європі? Ну, то, що буде продовжуватися ПВК «Вагнер», в цьому сумніву ніяких немає. В якому форматі саме, це поки що питання відкрите. Чи загрожує якісь дії безпосередньо ПВК «Вагнер» для України, чи для сусідньої Литви, чи Польщі? Я думаю, що якісь провокаційні дії цілком можливі. Але повномасштабні наступальні дії, ну, наприклад, на наш північний кордон, ну, це дуже мало ймовірно. Там є сили та засоби в нас, які вже підготовлені до всіх можливих напрямків руху з півночі, з території Білорусі. Там дуже фаховий генерал Наєв керує цим угрупуванням, і він каже, що шансів просунутись не тільки у відносно невеликій кількості вагнерівців, навіть більш-менш фахових військовослужбовців, але й в більш великими силами там можливості просунутись, ну, практично немає. Пане Олексію, дякую, заспокоїли нас в цьому аспекті. От, знову ж таки, повертаючись до цих подій, минулих вихідних в Росії, чи на Росії, на болотах, я прихильник того, що всі ці події потрібно оцінювати лише з точки зору ситуації на фронті. Так от, невдалий бунт Пригожина, на вашу думку, зрозуміло, що він мав, ну, якісь буде мати політичні негативні наслідки для самої Росії. Очевидно, що всі побачили, що влада Путіна слабка, як ніколи, і, напевно, знайдуться бажаючі підхопити її. Чи вплинула ця ситуація на готовність російських окупаційних військ, які зараз знаходяться на лінії зіткнення, на вашу думку? Ну, воно не може не вплинути, бо такі події, коли відбуваються в тилу країни, ну, тої країни Росії, яка веде бойові дії, і щоб це якось, ну, ніяк не вплинуло, ну, це казати неможливо. Яким саме чином воно вплинуло? Ну, тут можна багато версій розглядати. Мені здається, що, ну, дехто каже, що це була якась додаткова демотивація росіян. Я думаю, що тут про демотивацію навряд чи щось можна казати. Швидше за все, це розгубленість певних командирів, там, починаючи, я думаю, від батальйона, бригади, полка і далі, тому що вони зараз не впевнені, чи є сенс так р'яно виконувати вказівки Путіна, ну, або Шойгу з Герасимовим, чи треба витримати невеличку паузу, подивитися, як воно буде далі розгортатися. Я, до речі, не зовсім погоджуюсь з вами в тому, що пуч чи заколот Пригожина не вдався. Мені здається, що він цілком вдався, і це була просто перша його фаза. Далі буде. Тому це була перша фаза для того, щоб, ну, досягнути певної мети. Ця мета була досягнута. Мета була дуже проста – показати, що Путін слабкий, що король, як то кажуть, король – то голий, і що він, коли навіть невелика, відносно невелика група знаходиться всередині Російської Федерації, то зупиняти їх нема чим. І Путін намагається звертатися до, ну, до Лукашенка, до інших керівників інших країн і шукати допомогу. Тобто це була мета, тому що не Пригожин бенефіціар цього заколоту. Він інструмент в руках, ну, сукупного Патрушева і сукупного Абрамовича. Тобто силовики Російської Федерації і бізнес-еліта, вони, для них Путін став токсичним, і вони, я розумію, що процедура чи процес, чи операція наступник, вона вже розпочалася, просто вона йде в декілька фаз. Пане Олексію, ну, якщо це була перша фаза, тоді розкажіть нам, якою буде друга. За якими очевидними ознаками ми зможемо розуміти, що бунт, чи путч, чи переворот триває? Швидше за все, це буде саме дворцовий переворот. Навряд чи це буде якась революція, чи
ну, в даному на даній фазі чи громадянська війна. Ну а наступником ми незабаром побачимо. Політичні аналітики дають оцінку, що це може відбутися за 3 тижні, від 3 тижнів до 3 місяців. Хто це буде? Ну ми цю людину, ну ми то його знаємо, але ми не знаємо, хто саме. Ми побачимо так, як ми побачили після Єльцина Путіна. Ніхто не знав, що це за людина. Прийшов якийсь Путін і щось там почав робити. Ну, на загалу мало хто там. Звісно, що він не з вулиці прийшов, він там носив портфіль Собчаку, ну це таке. Тому от якась така людина може з'явитися, і він буде вже потрошечки, влада в Росії буде змінюватися. Мірно чи там з вбивствами, ну і у них по-різному. Влада в Росії, починаючи там з Івана Грозного, раніше змінювалась. Ну, побачимо. Ну, це точно буде переворот, тому що зараз Путін, ну, він, саме головне, от в Російській Федерації такі, ну, вони в них є такий, ну, умовно, договір між населенням, ну, по великому рахунку, населенням і владою, що цар має бути сильний, він має надихати їх, все вибачати, відповідати на всі питання, і він має надавати їм відчуття величі, він має робити так, що начебто це дуже потужна країна, і таким чином вони свої комплекси якось і невдачі там в особистих життях вони якось компенсують. Якщо цар з'являється слабким, то він вже перестає бути цікавим, і він дуже швидко втрачає підтримку. Ну, пригадайте, як було з різними диктаторами, Муссоліні, Гітлер, Муамдар Каддафі, ну багато хто, і Саддам Хусейн, знов таки, і здавалося, що це влада непохідна і вона дуже потужна, а коли з'ясовували, що ці люди слабкі і в них нема такої великої сили, щоб стримати якісь рухи проти них, то одразу від них відверталося. На Росії це по великому рахунку так відбувалося не один раз. Я думаю, що саме так відбудеться із Путіним. Чи добре за нас, чи це не добре, одразу, щоб... Ну, ви 100% це питання мало би задати. Я думаю, що для нас це невідомо, добре чи ні, бо наступник може бути більш кровожерливим, ніж Путін. Але от під той час, коли Путін вже буде втрачати владу, воно буде ж, це процес не одного дня, це буде певний процес. А не нова людина буде вичищати прихильників Путіна, робити там свою команду, збирати, ну, все, що там має відбуватися на Росії. Оце час, який вже називають, що це буде час смути. І от під час цієї смути ми маємо робити певні дії, щонайменше на лінії фронту, для того, щоб звільняти нашу територію. Ну і під час смути ми розуміємо, що війська російські не будуть розуміти, чи накази виконувати, взагалі, що діється, що коїться і що треба робити. І так, ну, такі приклади в історії саме з Росією вже були під час Першої світової війни, після Лютневої революції, Жовтневого перевороту. Армія, по великому рахунку, хоча була частина Антанти, вона просто пішла з лінії фронту. Так, і, пане Олексію, до все-таки лінії фронту хотілося б повернутися. Росія, ну, там дійсно все завершуватиметься тільки переворотом, тому що, напевно, ця держава не здатна ні на революційний, ні на еволюційний розвиток. І Путін, вчора виступаючи, говорив так гордо, сміливо, хоча всі побачили його слабкість, про те, що заколот вдалося зупинити, навіть не відволікаючи війська десь вже на фронтах. Якщо говорити про лінії фронту, то міністр оборони Резніков в інтерв'ю Washington Post заявив, що, зацитую, деокупація групи сіл упродовж останніх тижнів – це була не головна подія в запланованому наступі. А що ж такого головного має відбутися, аби ви, наприклад, для себе зрозуміли, як військовий аналітик, що усе почалося? Ну, по-перше, де, ну, це можна назвати розвідка боєм, хоча, ну, нам нема що там особливо розвідувати, бо в нас працювала і розвідка, аеророзвідка, і ми чудово знали, хто проти нас воює, які частини, номера частин, прізвища, ім'я по батькові, керівників цих частин, навіть до батальйонів, навіть складали психологічний портрет цих людей, тому це відпрацьовувалося. Тому, і, ну, звісно, ми добре знали, яка в них техніка, що вони використовують, скільки там, навіть який ресурс в цій техніці, наскільки вона ще здатна працювати. Тому підготовка була дуже ретельна. Підготовка до наступальних дій, не треба називати все ж таки наші наступальні дії контрнаступом, бо це не контрнаступ. Можна подивитися, ну, що які визначення, що контрнаступ у нас, тому то по всім ознакам ми зараз робимо не контрнаступальні, а наступальні дії. Тому
наскільки я збився з думки, давайте. Що би мало такого статися, що би ви мали побачити? Просто пішов далі, що би це означало, я вже трошечки побіг думками далі. Що б означало? Ну, розвідку нам робити не треба, я вже сказав, пробачте, що трохи заплутався. Що буде означати? Ну, що наступ розпочався, коли ми в певному місці зможемо прорвати ці багатоешелоновані лінії оборони, там 2-3-4 ешелону, і тоді, коли ми це прорвемо, ми вийдемо на відносний противний простір, де вже не буде регулярних частин. Ну, будуть якісь там резервні частини невеличкі, це тилові частини. Бо от коли ми дивимося на БАПу, там Діпстейт, наприклад, і от якась там територія контролюється росіянами, то ми маємо розуміти, що сили знаходяться безпосередньо на біля лінії зіткнення. От якщо дивитись на мапі, там далі вони так контролюють, але там вже ні людей, ні техніки, великої кількості немає. Тому початок нашого дійсно основного удару, це коли ми прорваємо ці лінії і почнемо рухатись далі, ми почнемо рухатись швидко. Тому, може, міністр Резніков саме це мав на увазі. Поки що ми задіяли лише 25% тих сил, які мали задіяти в наступі. Треба розуміти, що в нас, умовно, є дві частини в нашій армії. Та частина, яка тримала оборону і навчена вести саме бойові дії в обороні, а ті підрозділи, новітні підрозділи, докомплектовані вже існуючі, які мають приймати участь в наступі, вони готувалися в тому числі в великій кількості за кордоном. Вони озброєні повністю західною технікою, стрілковою технікою, навіть однострій там дуже-дуже сучасні. Тому ці сили, вони знають, штурмові групи, вони знають, як робити прориви. Але поки що певні є нюанси, які добре знає наш генеральний штаб, вони ще масово не задіяні. Коли це розпочнеться, в якому самому місті? Зненацька, не зовсім зненацька. Для того, щоб робити такі наступальні дії і втрачати як можна менше наших людей і нашої техніки, яку нам передають партнери, треба знекровлювати ворога, руйнувати його склади, шляхи, все. Пане Олексію, чим, власне, впевнено і займаються Збройні Сили України нещодавно? Так, це хотів сказати. Тобто, потрошечку ми його виснажуємо, ми нарушаємо його логістику. Це просто багато казали, щоб не займати час, а не повторювати, що ми всі знають, що ми атакуємо в глуб російської армії, в тил, і руйнуємо все, що тільки там можна зруйнувати. Далекобійну артилерію, ракетну систему залпового вогня, крилатими ракетами, всім, чим ми можемо, дронами. Дронами камікадзе. Тобто коли ми виснажимо його до такого рівня, який буде для нашого військового керівництва сприятний, якщо можна так сказати, щоб робити вже наступальні дії по суходолу, тоді вони розпочнуться. А не тому, що ми там не можемо просунутися чи не хочемо. Вже дехто з військового керівництва казали, що тим людям, які хвилюються, що не так швидко все відбувається, кажуть, нема питань. Ми можемо в одному місці сконцентрувати та що ж таке, велику кількість живої сили та техніки і прорватися так, щоб було красиво на мапі видно на там десятки кілометрів. Але це просто треба буде покласти дуже велику кількість. Це буде міцний штурм, те, що роблять росіяни. Ми цього робити не збираємось. Наше завдання зробити йому незворотне ворогу і не вибити в лоб його, щоб це було красиво, а вичавити його з наших територій, зробити йому такі умови, щоб він просто був не здатен вивести активні бойові дії. А від себе додавлю тому, хто вважає, принаймні всередині нашої країни, що це відбувається доволі повільно, нема питань, воєнкомат поруч, можна прийти, записатися, взяти в руки зброю і пришвидшити. Пане Олексію, власне, щодо руйнування логістичних шляхів, нещодавно Збройні Сили України зруйнували якоюсь високоточною дальньобійною зброєю перехід Чонгарський переїзд, так званий мости через Чонгар. І от, власне, зараз ми отримуємо інформацію про мінування заводу «Кримський Титан». Це не перша той раз така інформація звучить. От в разі підриву, окрім величезної екологічної катастрофи, окупанти втратять останнє сполучення з півостровом, яке зараз перебуває в районі Армянська. От яка мета така дій росіян? Навіщо вони хочуть мінують і хочуть підірвати Кримський Титан? Де тут логіка?
Я думаю, що зруйнувавши Чангарські мости, ми змогли запобігти в цій терористичній атаці на завод «Титан». Тому що вони планували дійсно зробити таку мертву зону хімічну. Це по великому рахунку можна вважати використанням хімічної зброї. І унеможливлювати переходи наших військ через всю територію. Ну, допоки там не буде проведена дезінтифікація, ну, все, що треба, щоб... хімічні війська, щоб зробили всі необхідні кроки, щоб потім можна було рухатись. Зараз вони цього, ну, на 99% робити не будуть, бо в них вони самі себе загонять тоді в капкан, і в них, ну, це єдине через ринку, єдиний шлях, де вони можуть постачати щось, що вивозити чи привезти з Криму на ті території, поки що тимчасово окуповані, Херсонська, Кримська, Запорізька територія, тобто там, де зараз є певні просування наших військ. Тому от бачите, на війні воно все одно з одним пов'язано, зруйнували мости і зробили так, що швидше за все вони не будуть підривати завод, бо ну, це, їм вже це стає невигідно саме для них. Пане Олексію, дякуємо вам за такі пояснення і за дійсно важливе наголошення, що у нас наступальні саме дії, і краще, ніж розсіювати зрадоньку, взяти в руки зброю і вирушити на... підсилення цих наступальних дій. Дякуємо вам. З нами був Олексій Гетьман, військовий аналітик.